Сьогодні, 20 серпня, слідчі спільно з оперативними працівниками поліції Львівської області за процесуального керівництва прокуратури Львівської області припинили незаконну діяльність так званого реабілітаційного центру, що розташовувався в Жовківському районі Львівської області. В ході проведення санкціонованого обшуку було виявлено та вилучено документи на осіб, які перебували у даному закладі на лікуванні, комп'ютерну техніку, грошові кошти, а також інші предмети та документи, які мають значення для кримінального провадження. У даному закладі перебувало на лікуванні 17 осіб. Це особи від 19 до 40 років, як правило, мешканці Львівської області, а також міста Києва, Харкова та Тернополя. Вказані особи утримувалися у даному закладі проти їх волі. Їм заборонено було залишати приміщення та територію даного закладу. Вартість такого лікування у закладі становила 10 тисяч гривень. Під час санкціонованих обшуків працівники поліції виявили та вилучили документацію на осіб, які перебували на лікуванні у даному закладі, комп'ютерну техніку, грошові кошти, а також інші документи та речі, що мають відношення до даного кримінального провадження. Встановлюються усі причетні до вчинення даного злочину. Працівниками поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. На даний час досудове розслідування триває, проводяться усі необхідні слідчі розшукові дії з метою притягнення винних до кримінальної відповідальності. Хто старший? Вийшли. Відкривайте, що двері вийшли. Не вже не було. Міш, стань, будь ласка.